З нагоди іменин архієрея Закарпатської єпархії та вшанування ікони Христа Спасителя в Бергівському Троїце-Михайлівському храмі відслужили святкову літургію за участі архієпископа Рівненського і Острозького Ілларіона, намісника Свято-Воскресенського Гурбинського чоловічого монастиря на повстанських могилах ігумена Онуфрія та єпископа Ужгородського і Закарпатського Варсонофія. Настоятеля, братів, прихожан святого храму цього, всіх тих, хто тут трудиться, співає і молиться, повік незабутніх фундаторів, жертводавців та доброчинців святого храму цього. Молилися за визволення української землі та за упокій душ загиблих воїнів в зоні проведення АТО. Відмовили і особливі молитви за правлячого архієрея Закарпатської єпархії єпископа Варсонофія з нагоди дня його іменин. Сьогодні всій державі Україна день ангела Варсонофія. І саме сьогодні ми, прихожани Української православної церкви, раді бачити нашого владику Варсонофія. Бо дуже сьогодні приємно бачити, що прийшли військові до нас, які тут лікуються, напевно, зато приїхали, тому що часто приходять сюди. От. І бачити сьогодні, скільки людей, бачити радісні лиця людей за того, що прийшли помолитися, віддати шану Богові. Це все надихає, і, звичайно, з Богом треба все робити, тоді воно тільки дає людям натхнення. Під час літургії кожен бажаючий міг поклонитися іконі Христа Спасителя. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Яку по завершенні молебні єпископ Варсонофій на знак подяки передав до Гурбинського чоловічого монастиря. Ікона Христа Спасителя, яка символізує нашу єпархію в тому, що з приходом на єпархію нашого владики, ми плануємо в цілому збудувати наш єпархії, наш храм, і він буде носити ім'я Христа Спасителя. І ікона ця зберігається у нашому храмі. У нас вже на протязі цих років, відколи прийшов владика, нас намолена, молимося і надіємося, що вона буде об'єднувати нас усіх. Завершили святкову літургію уставним многоліттям та вітанням єпископа Варсонофія з нагоди дня його іменин.